Стихійні сміттєзвалища, відсутність достатньої кількості полігонів, твердих побутових відходів, сортувальних та переробних заводів у Закарпатті. Невміння та небажання сортування непотребу. Сміттєві питання підняли у одній із доповідей за круглим столом, присвяченому актуальним екологічним проблемам. На території області обліковано 383 звалища твердих побутових відходів, в тому числі 143 санкціонованих, 123 діють загальною площею 124 гектари. Із діючих 40 перенавантажень, в тому числі місто Ужгород, та 54 не відповідають нормам безпеки. І 240 є несанкціонованими. Рекультивація потребують понад 89 місць видалення відходів. Підняли студенти-екологи проблему очистки та якості питної води, як із загальної мережі, так і з колодязів дворогосподарств. У світовому рейтингу якості води Україна посідає аж 95 місце. Це є після Киргизстану, який займає 77 місце, і Молдови – 69. Рейтинг враховує кількість і якість підземної та поверхневих вод, наявність установок для очищення стічних вод, а також прийняття законів, що направлені проти забруднення навколишнього середовища. Обговорили за круглим столом і актуальну проблему сьогодення – спалювання рослинності у ракурсі шкоди довкіллю та здоров'ю людей. Навмисне підпалювання сухостою, необережне поводження з вогнем, а також природні чинники, що спричиняють займання сухої рослинності. Все це часто призводить до непередбачуваних наслідків, у тому числі людських жертв. З метою продовження співпраці у напрямку вивчення і вирішення екологічних проблем організатори заходу, Асоціація Закарпаття з очисти довкілля та кафедра екології та охорони навколишнього середовища у ЖНУ підписали меморандум. Є частково розроблена геоінформаційна система моніторингу довкілля Закарпатської області. Вона знаходиться на сайті ecozakarpat.net.ua. Прохання, що ці не обмежуватися тільки от тут нашими цими круглими столами. Треба йти більше до громад. Передамо всім головам. Можливо, вони через школи поширять цю інформацію, тому що діти, коли вказують батькам, що батьки неправильно себе ведуть, воно більш дієво, ніж хто інший. Повірте мені з власного досвіду. Запрошений на захід народний депутат Роберт Горват зі свого боку розповів, що вже вдалося зробити для вирішення екологічних проблем на рівні держави, а що у планах. Процес іде не так скоро, як нам би хотілося. В лютому ми проголосували закон про основні засади, стратегію державної екологічної політики України на період до 2030 року. Інший закон, про який ми тут всі сьогодні говоримо, які розробило Міністерство природи за участю там міжнародних експертів з Німеччини, Болгарії, Словаччини, інших. Дуже багато речей враховано. Від діяльності людини сьогодні виклики нам влаштовує сміття або якісь інші загрязнюючі фактори. Це законопроект на виході. Екологічне навчання має починатися з дитинства і тривати все життя, аби люди виховували у себе екосвідомість. Такого висновку дійшли учасники круглого столу.